Едуард Кулаков важко переживав утрату, смерть доньки. Військовий, учасник бойових дій, з якими ситуаціями тільки не стикався, та пережити смерть дитини без наслідків не зміг. За кілька днів чоловіка самого ледь не витягнули з того світу, пережив інфаркт. Приїхав, дочка померла, та я їй приїхав додому, і так все. Дочка рак болів. Тром закрили дві судини. І вони там що то вставили, щоб суди не розкрилися. Ну, колеги ваші. Вони всі там на передовій. Нині підключений до апаратів, лежить у реанімаційному відділенні кардіодиспансеру. Медики кажуть, що не щодня рятують людей після серцевого нападу, тому прогнози на лікування втішні. Забезпечені всім необхідним, аби надавати допомогу хворим. Ми маємо хороше забезпечення. За 18 року по програмі Світового банку було закуплено дуже багато обладнання. Ну, це саме основне для нас, для нашої подальшої роботи. Мала ангіографічна пересувна ЦА-арка, ну, так сказати, портативна, для, на якій ми проводимо вживлення кардіостимуляторів і дефібриляторів і різні, так сказати, електрофізіологічні дослідження будемо проводити. Було закуплено 10 моніторів. І це тільки короткий перелік обладнання, яке вдалося закупити медикам, забезпечені і ліками. І що немаловажливо – фахівцями. Обласний кардіодиспансер нині входить в трійку кращих по Україні. Ось Василь Шкріба повернувся з лікування з Києва. Каже, лікарня Закарпаття нічим не гірша від столичної. Тут хороші умови, хорошо ставляться і калі до нас умови, можна сказати, є всі, є душ, є туалет, є столова, де хворі можуть піти, пообідати. Цар Соломон колись сказав у притчі 5, що над усе, що оберігається, серце своє бережіть, тому що з нього починається джерело життя. Ну, а власне життя починається ще у пологовому. До прикладу, в Ужгороді він по праву вважається зразковим. Мами спокійні, бо вони не знаходяться на якому вагоні. Задоволені, звісно, все нормально. Надіємося на Бочка, на всіх персоналів, вони нам дуже допомагають. Вже дуже рада, що сюди приїхала. А ви звідки? Я з Хуського району. Ми їх на третій день після родів похрестили. Але Динка, я Анісіка. У Марини були складні пологи швидше терміну. Аби не втратити крихіток, дівчина приїхала в Ужгород, адже в інших пологових області нема належних умов для догляду за такими маленькими пацієнтами. Лікарі ж кажуть, в рік приймають близько 3600 породіль. Нерідко у закладі пацієнти з інших районів. Раду допомагають, однак кажуть, ще один пологовий в Закарпатті – необхідність. Орієнтовно 35-40% народжуються мешканці міста Ужгорода, і решта – це є Ужгородський район, який не має свого пологового будинку, і фактично всі вагітні народжують у нас, і мешканки інших районів області. На сьогоднішній день ми є переповнені. Ми беремо всю обласну патологію на себе та народжують передчасно і мешканки міста Ужгорода. Проблема є і потім, тому що надалі ці дітки скеровуються на виходжування або на інтенсивне лікування до обласної дитячої лікарні, яка теж не в змозі охопити всіх тих дітей, які того потребують. Тим часом в обласній лікарні кажуть, вже навіть місце є для розміщення нового обласного перинатального центру. На жаль, ми не маємо можливості забезпечити вагітних, щоб вони рожали у нас у лікарні, хоча такі випадки бувають подеколи. Тому це питання вже багато років піднімається. Ми вже планували 10 років тому будівництво перинатального центру. Якось воно на фоні всяких змін в країні не відбулося. Є своя інфраструктура, є спеціалісти вузькі, у нас є центр планування сім'ї, у нас є і генетичний кабінет, який займається всіми цими питаннями, які потребують вагітні з різними вадами. В обласній адміністрації наголошують, обласному пологовому бути. Проект внесли в перелік запланованих у Державний фонд Ради регіонального розвитку. Крім того, ще важливий дуже проект. Ніколи у нас в Ужгороді не було і немає поки що обласного перинатального центру. Це, ну, як пологове відділення, яке приймає з усієї області найбільш складних породіль. Функції його виконував от останні 20 років Ужгородський пологовий будинок. З'їжджались, приїздили з усієї області,
Ужгород, хоча це він має обслуговувати тільки міст. Прийнято рішення за кошти Державного фонду регіонального розвитку цього року починати будівництво перинатального обласного перинатального центру на території обласної клінічної лікарні імені Новака. Зараз вже розробляється проєктно-кошторисна документація. Це великі капіталовкладення. За рік реалізувати цей проект неможливо, але цього року вже має початися будівництво. У 2015 році президент підписав указ про створення Ради регіонального розвитку майданчика для прийняття важливих і ефективних рішень. Учасниками ради стали представники органів місцевого самоврядування. Закарпаття не виняток. В рамках Ради регіонального розвитку чимало проєктів у галузях туризму, розвитку інфраструктури вдалося завершити на Закарпатті. Медицину теж не оминули. Це і центр екстреної медичної допомоги, гемодіалізу. У плані будівництво 21-ї амбулаторії в сільській місцевості. На початку цією можливістю скористалося 16 таких населених пунктів, 8 амбулаторій групової практики, це де більше одного лікаря працює, 2-3 і так далі, і монопрактика, це де один лікар. І от ці 16 амбулаторій на суму 90 197 тисяч гривень, 0,14. І в тому числі субвенція 81 мільйон і чимось. Це був перший такий напрямок. Другий напрямок – ці всі амбулаторії, які мали б не просто збудовані, а й оснащені. Створити на Закарпатті ще один зразковий заклад – можливо. Про це свідчать діючі лікарні в області. Варто сподіватися, що кошторисну документацію для пологового виготовлять вже найближчим часом і незабаром зведуть фундамент закладу, в якому народжується майбутнє.